як ми обіцяли, вітаємо у нашій студії нових цікавих гостей, зірок наших українських. Продовжимо тему бітломанії. Сьогодні у нас в гостях Юрій Факецький і Володимир Милославський із гурту «Бітлевс». Доброго вам ранку. Дякуємо, добре, що рано прокидаєтеся так рано із нашої програми. Я так розумію, що вам тяжело було просипатися після вчорашнього виступлення. Розкажіть в двох словах, як групу «Бітлевс» восприйняли вчора в ДК «Металлургов»? Ну, во-первых, нам в первую очередь хочем сказать, что понравилось, что вообще в этом городе проводится такое мероприятие. Их очень мало в Украине. И мы с огромным удовольствием, хотя, конечно, ехали долго. Мы очень... так понимаем, вы со Львова ехали. Мы со Львова ехали еще перекладными до Киева, с Киева уже в Запорожье. И очень понравилось. Людей было много, мы не думали, что так много любителей и ценителей «Битлз» в Запорожье. Зал был полный. Это был такой небольшой эксперимент для нашего города. Фестиваль проводится впервые. И вот вы, как гурт, который выступает весь час на концертах, на фестивалях, скажите, пожалуйста, уровень организации так, нашего города, Запорожья, взгляд на то, что это первый раз, чи має право на життя наш фестиваль? Значить, фестиваль, по-перше, має трьохденний статус. І це вже непросто, насправді, тримати такий от напругу всі три дні, очікувати, що прийде публіка. Ми виступали в другий день, був повний зал. Так. Я сподіваюся, що сьогодні день буде теж продуктивний в плані публіки і буде багато цікавого. От. Тому, типу, по-перше, фестивалі такого характеру в Україні дуже рідко проводяться. І те, що він проводиться в Запоріжжі, це величезний плюс для вашого міста, тому що «Бітлз» — це ознака інтелекту, це ознака культурності міста. І, ну, тобто це тільки величезний плюс для вашої карми. Так би мовити, культура міста Запоріжжя. У нас стане чище від цього, ми сподіваємося, да. Ну, типа, да, в плані культури однозначно. В плані культури однозначно. Да, Таня, що? Я хотіла ще запитати, чому, власне, творчість «Бітлз» знайшла відклик у ваших серцях, чому ваша творчість направлена саме в цю сторону? Почему «Бітлз», а не Боря Моисеев? Ну, вообще, посмотрите на Юру, там не видно по нему, чтобы он мог быть поклонником Бори Моисеева. Ну, когда мы только встретились с вами, я сразу понял, что попса — это не ваша, только серьезная проверенная музыка, только хард, да, только, ну, можно сказать. Ну, не только хард, но классический хардкор, рок, так скажем. Не, ну, давайте так, «Бітлз», ну, в принципе, это не є мерилом там якогось, скажем... Року чи не року? Ну, ні, ну, насправді музична культура, вона є надзвичайно широкою і багатогранною. А стосовно «Бітлз», ну, просто конкретно музика, не тільки рок-музика, а взагалі поп-музика, будь-яка світова музика, вона насправді свій такий відлік в статусі мистецтва розпочала з творчості «Бітлз», тому що до «Бітлз» поп-музика була розважальним матеріалом цього нашого. Тобто там це використовувалось для відпочинку на пляжі, не більше. А «Бітлз»… Заставили задуматися. «Бітлз» записали такий альбом, наприклад, як «Револьвер», «Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band», і це вже в чистому вигляді мистецтва. Тобто вони трансформували ну, скажімо, масовий продукт в продукт інтелектуального використання, скажімо, ну, для щось на кшталт, ну, літератури. Щоб не просто петь, а щоб ще й задумуватися над тим, що ви поєте, щоб нести щось масове. Це вже філософія в чистому вигляді. А ваша група, от «Бітлевс», ви являєтесь людьми, які поють оригінали «Бітлз», або у вас є свої кавери на їх композиції? Звісно, у нас є і кавери. Больше мы не пытаемся быть очень похожими на них, хотя у нас и костюмы есть, сделанные как на обложке. Стилизованные. «Сержанта Пепперса», да. И есть у нас каверы, но больше мы играем вот такой оригинальный вариант «Бітлз». Но каверы есть, конечно. А что вчера вам понравилось вот во вчерашнем концерте? Какая песня зашла в зал больше всего? Вот людям понравилось?
Или вам понравилась со сцены? Вы запомнили? Hey Jude, наверное. Hey Jude уже, которые пели вместе с залом. И зал подпевал, и зал подпевал. Мы вчера грали пісню, яку ми спеціально зробили для живих виступів. Це «Місіс Вандербілт». Це пісня, яку... до речі, от Hey Jude грає. А це пісня, яку українці самі обрали для концерту в 2008 році для виконання Полом Маккартні, яку він, здається, ніколи наживо до цього не виконував. От, але вона дуже українська. Ось така вона така. Хоп! Хей, хоп! Ви її знаєте. Ну. Ось, і от, власне, ми її грали, і вона, напевно, така сама харизматична пісня. Ну, Hey Jude — це Hey Jude. Вона завжди. От ми зараз. Вот именно сейчас вот и слышим эту мелодию, кто позабыл. Но смотрите, у нас есть два пригласительных на сегодняшний концерт, на заключительный день, третий день фестиваля Битлов «Let It Beatles». Мы готовы разыграть эти два пригласительных. Возможно, у вас есть свой вопрос, хотя у нас... Нет, это другое. Вот. И, возможно, у вас есть какой-то вопрос, который... вот телезритель позвонил, вы ему задали вопрос, он правильно ответил, и мы отдали ему пригласительный. Как вы думаете, сможете сформулировать какой-то вопрос? Да? Не да? Есть у вас вопрос? Добре, тоді чекаємо телефонних дзвінків. 213-46-24. Не треба нагадувати нашим телеглядачам номер студії, вони його знають і так. Алло, доброго ранку. Доброе утро. Сделайте нам в студії погромче, щоб і парні теж слышали. Як вас зовут? Владимир. Владимир, доброго, очень приятно. Владимир, отходите от своего телевизора. И вопрос от Юрия. Да? Давайте таке запитання. В якому році було засновано львівський фан-клуб «Бітлз»? Це так, щоб ви точно не пішли на... Это спеціально. А варіанти ответа? Значить так. 2002, 2005 і 2018. У Юрия все хорошо, с юмором с утра. Итак, 2002, 2000 какой? Пятый, да? Да. И 2018. Какой год? 2002. Да, все правильно. Это абсолютно правильно. Ну давайте так, вам один пригласительный мы уже железно вручаем или два отдадим? Ну, один мне вот подсказывает в ушко, нам говорят туда все-таки. Вот этот пригласительный ваш, оставайтесь на линии, вам расскажут, как его забрать. А можно, ну, от вас мы услышали вопрос, можно от вас... Есть питание для наступного нашего телезвача, потому что у нас есть еще один квиточок. Отже, чекаємо наступного дзвінка, або слухаємо. Ви придумали? Ну, в этом году будет юбилей у одного из битлов. Да. Именно у кого и сколько лет будем отмечать в этом году. А давайте мне, это был Владимир, если не ошибаюсь, или Юрий. Это Владимир, кто нам позвонил. Він досі з нами і хоче спробувати. Еще раз, Юрий, да? Владимир. А Владимир все-таки. Владимир. Владимир Владимиру сейчас будет задавать вопрос. Владимир, от Владимира, слушайте, второй вопрос. Если вы правильно отвечаете, вам второй пригласительный, вы пойдете со своей любимой женщиной. Або с кошкой. Или с кошкой, говорят. Итак, внимание, вопрос. Задавайте. В этом году юбилей у одного из Битлз. У кого именно и сколько лет ему исполняется? Мика Джаггера. Мика Джаггера. Ой, ну тут спрашивают параллельно, Владимир спрашивает наводящий вопрос. У живого? Да, да, да. Как вы думаете, у какого? В какого останнего живого участника битвы? День рождения в этом году. Итак. С двух. Владимир. Ну, наверное, Пол Маккартни. І це абсолютно правильний відповідь. Поздравляю. Вітаю вас, Володимир. Дві правильні відповіді. А скільки років? Подождіть, Володимир, скільки років? Пол Маккартні. Скільки років в цьому році Полу Маккартні? По-моєму, якщо не помиляюсь, 170. 170? 75. 175 лет. Абсолютно правильно. 75 лет в этом году исполняется Полу Маккартни. Второй пригласительный билет на сегодняшний заключительный день фестиваля битломанов Let It Beatles достается вам. Ну, что вы хотите, парни, пожелать фестивалю? Может быть, чтобы в следующем году вы приехали и также качево выступили? Конечно. Качево отдохнули. Пожалуйста, Владимир. Регулярности, чтобы этот фестиваль стал традиционным, чтобы о нем все знали, и с удовольствием приедем в следующий. А вы в Запорожье впервые были? Нет, я раз четвертый. А, вы уже раз четвертый? Мы не играли в Запорожье. Вы первый раз играли, но были в Запорожье. Я играл с своим гуртом. В 2006 году, перелини сезону, я тут выступал.
Це був найбільший фестиваль в Україні, однозначно, тому що тут були ну, десятки тисяч людей, типу, з'їжджалися на цей фестиваль. І, власне, Запоріжжя запам'яталось, здається, своєю найбільшою площею чи в Україні, чи в Європі. Ну, у нас їх навіть несколько, я вам так скажу. Несколько самих больших площадей. Ні, ну ми коли дізнали, що завалили Леніна, то ми зразу приїхали. А, то як тільки узнали, що Леніна повалили, так ви зразу приїхали. Це одразу знак для хотів. Ми просто бітло-бандерівці. Бітло-бандерівці. Вам просто довга інформація во Львов шла, у нас його вже свалили місяць 4 чи 5. Ми думали, що місто Леніна буде Леннон, і тому вирішили подивитися, так ли оно. Так Лена нас поставили. Поставили, ну не такий масивний, такий масштабний. Помните, як чого така маленька? Так вона виросте, так помните, так і здесь, да, виросте. Будемо зростати у культурному плані, у духовному. Ну, а я нагадую, що сьогодні з самого раночку з нами прокидалися Юрій Ракецький, Володимир Милославський, учасники гурту «Бітлев». То все підказки, да. Дякуємо вам за ваш настрій, за вашу інформацію. Ну, а ми рухаємося далі по ефіру. Да, дякую. Да. Ви хотіли щось ще додати? Спасибо, что разбудили нас так рано. Пожалуйста. Могли бы проспать идите и не посмотреть ничего. Ну и рубрика «Своими руками» продолжает наш эфир. Возможно, вам эта рубрика тоже чего-то да подскажет. Внимание на экран.